становить 12.36 сьогоднішнього дня ряд працівників, які не є щеплені, повинні бути відсторонені від посад. Але уряд дій відсторонення відомих, він вже надавався безпосередньо і департаментом розсилався по територіальним громадам. Будь ласка, зверніть увагу. Наголошую на тому, що працівники, які переведені на дистанційну форму роботи, це не є відсторонними працівниками. Це певна форма роботи, яка оплачується.